19 квітня працівники ДП «Вирівське» вийшли на мирну акцію протесту, перекривши трасу з приводу необґрунтованої зміни керівництва. Ми сьогодні разом із нашим трудовим колективом вийшли на акцію протесту проти свавілля Фонду державного майна України. Ми хочемо, щоб звернули увагу Фонд державного майна України. Ми хочемо, щоб звернув увагу пан президент, щоб звернув увагу губернатор Сумщини на нашу проблему. 16 квітня, в кінці робочого дня, до нас зайшли в адміністративну будівлю нашого підприємства, зайшли три невідомі особи, вони не представились, вони показали мені наказ про те, що Фондом державного майна України прийнято рішення про призначення нового виконуючого обов'язки директора нашого підприємства, і зробили ми копію цього наказу, і вони поїхали. Я хочу звернутися сьогодні до всіх, і ми своєю акцією протесту звертаємося до Сенниченка, голови Фонду державного майна України. Зупиніть це. Не можна так поступати з працівниками. Ми ходимо на роботу, ми заробляємо гроші, ми обробляємо землю. Але ви приймаєте такі рішення, сидячи в кабінетах, які просто-напросто не є правильними і не є дієвими. 1 вересня 2020 року нам призначили голуба Юрія Юрійовича, виконувача обов'язків директора підприємства. За цей час наше підприємство розквітло. Наш трудовий колектив, ми стали дружніми, згуртованими. Ми на сьогоднішній день працевлаштували нових 8 осіб. У нас є на сьогоднішній день новостворені робочі місця. У нас на підприємстві все гарно. Наш трудовий колектив, ми довіряємо голубу Юрію Юрійовичу. Ми хочемо працювати під його керівництвом. Ми хочемо, щоб не було таких моментів, які сьогодні проходять. Якщо нас не почують, якщо ми не будемо почуті, ми підемо далі. Ми разом з трудовим колективом, у нас було зібрання 17 квітня, ми написали звернення. Ми написали звернення до голови Фонду державного майна України. Ми написали звернення до губернатора Сумщини. Ми написали звернення до президента України Володимира Олександровича Зеленського. Ми всіх вас просимо, зупиніть це свавілля. Так робити не можна. Ми прості обикновенні люди, які хочемо працювати на своїх місцях. Ми довіряємо Юрію Юрійовичу і хочемо робити і працювати під його керівництвом. За період часу його роботи, за цих маленьких 7 місяців, ми дуже багато здобутків у нас в підприємстві. Ми стабільне, прибуткове підприємство. Ми сплачуємо всі види податків, які є в державні бюджети, в місцеві бюджети. Ми на сьогоднішній день ми можемо гордитися тим, що він є наш керівник. Я звертаюся до всіх. Я хочу, щоб нас почули і щоб ми не змушені були отакі акції протесту проводити знову. Будь ласка, почуйте нас, почуйте трудовий колектив. Не треба змін. Зміни проводити треба тільки тоді, коли на це є підстави. На сьогоднішній час підстав для змін в нашому підприємстві нема. Я думаю, ви самі розумієте, ви бачите це. Люди вийшли, люди готові, люди хочуть працювати під керівництвом голуба Юрія Юрійовича. Нас підтримала сьогодні громада села, яка також прийшла сюди нас підтримати. Нас підтримали жителі, багато жителів села зараз знаходяться біля адмінбудівлі нашого підприємства. Ми хочемо і заявляємо це, і ми хочемо, ми довіряємо Юрію Юрійовичу, і ми хочемо працювати під його вмілим керівництвом. Ні зміні керівництву, ні банкротству, є для залеїв, так живо робочі місця. Сьогодні на території села Вирівки мав здійснитися рейдерський захват, і ми не допустимо. Громада села, ДП Вирівське, ми будемо боротися і підтримує на сьогоднішній день вся громада, підтримує керівництво виконуючого обов'язки голуба Юрія Юрійовича. За 7 місяців село розквітло, розвивається інфраструктура, людям піднялася заробітна плата. Сьогодні ми зібралися і боремося проти свавілля. Хочемо, щоб все-таки наш голос був почутий, адже і президент, і губернатор, ви завжди були з народом. Почуйте нас і підтримайте. Я жителька села Вирівки, пенсіонер,
Я сьогодні вийшла на цей мітинг, підтримую колектив. Ми хочемо жити прекрасно, ми хочемо, щоб наші землі залишилися нам. Ось сьогодні зібралися люди тут. Ми за молодь. Я житель сусіднього села Попівка. О, приїхав підтримати людей. О, то, що вже далі так не можна. Було у нас в Попівці таке колективне господарство, було все. О, зараз прийшли цілі хонги. Хонги негативі почали передавати по не одному. Не знаєш, не конфіна, нічого немає. То мілкивей, то розмеї. Були дві бригади трактори. Нема ні одного нічого, нема. Все вирізали, скот вивезли. Я підтримую обов'язково це діло. Якщо не підтримують, взагалі буде хана. Це холдінг, це гроб. І продажа землі – це гроб. Це страшне діло. Це не буде землі, не буде і нас, не буде України. Я тимчасово виконуючий обов'язки, так як Голуб Юрій Юрійович на офіційному лікарняному, я виконую його обов'язків. Хочу довести до вашого відома. На сьогоднішній день ви стали свідками такої картини, де свавілля вже забагато. Люди висловлюють свою думку, це профспілка, це трудовий колектив, люди, які на протягом 20-30 років працювали на цьому підприємстві, вони за 7 місяців почули стабільність, вони побачили, що таке праця на результат, вони побачили, що молода команда, це теж досвід, це теж нові кроки. Трудовий колектив, профспілка вийшла сказати, щоб вона хоче бути почута. Вона хоче достачатися до пана президента Володимира Олександровича Зеленського. Вона хоче бути почута у фонді Синайченком. Вона хоче сказати ні свавіллю, досить цього. Вони хочуть працювати, вони хочуть чесний розподіл землі. Вони не хочуть банкротства. На сьогоднішній день така справа. Наказом фонду від 15-го числа призначений невідома особа Гереженівський Василь Іванович на посаду виконуючого обов'язки директора. На сьогоднішній день це людина, яка не має певних повноважень. Вона приїхала і хоче розрушити це все. На попередньому підприємстві вона зробила процедуру банкротства. Це є у всіх державних реєстрах, можна побачити у всіх засобах масової інформації, на всіх інтернет-ресурсах. Люди хочуть жити, хочуть працювати. Ми створили 7 робочих місць на протягом 7 місяців. Ми увеличили поголов'я на 30%. Ми увеличили посівні площі на 500 гектарів. Ми увеличили надою в 2,5 рази. Ну, де плохо? Всегда меняют. Где хорошо, никогда не меняют. Где есть стабильность, есть уверенность в завтрашнем дне, а для пенсионера сегодня это самое важное. Им хочется просто открыть холодильник и достать оттуда поесть что-то, потому что они знают, что есть руководство, которое за них переживает, беспокоится. Они знают, что зарплата день в день. На сегодняшний день нет ни одного основания для снятия директора. Ни одного. Я обращаюсь ко всем. Ну, я имею в виду работникам исполнительной власти в виде фонда госимущества, нет ни одного основания для снятия. Высокоэффективная работа предприятия. Мы увеличили практически все показатели в 40%. Все показатели. Для чего какие-то делать смены руководства? Здесь что? Что-то не функционирует. Здесь заработали все вертикали производства. Я не могу понять, это не обгрунтованное, это не аргументированное решение Дениса Игоревича Кудина. Это свавилля. Пан президент, рятуйте. Если вы нас не услышите, то вы понимаете, все эти люди будут вынуждены в скором времени отправиться домой. Здесь будет глобальная вырезка крупного рогатого скота. Здесь будут полностью засеяны площади большими агрокомпаниями. И люди обычные, для них это пустое место. Они не захотят их иметь здесь в штате. Они не захотят развивать инфраструктуру села. Они всего этого не захотят. Я закликаю, пане президенте, рятуйте, закликаю Синайченко. Подивіться, що ви накоїли. Кудін, зупинись, досить цього свавілля. Це вже забагато. Вон, дивись, що ти наробив. Це все можна побачити по картинці. Люди у кабінетах не можуть вирішити судьби, долі людей, які пропрацювали по 30 років, які заслужили за цю землю. Це їх земля, працівників. А люди в кабінетах не мають права делать такие вещи. Если есть развитие предприятия, есть завтрашний день предприятия. Вообще, как этот человек появился, я имею в виду новый директор, за 2 дня приказ издали.
чем регламентировано. На сегодняшний день на фонде госимущества на сайте есть объявлен конкурс на приймання документов на посаду керівника. Діє до 23 квітня. Почему 15 апреля уже выходит приказ Кудина Дениса Игоревича о назначении исполняющего обязанности директора? Слишком это нелегитимная процедура, это вне закона. По КЗОТу Юрий Юрьевич на официальном Лікарняному. Я тимчасово виконуючий обов'язки. Я відстоюю інтереси здесь профсоюза. Ми змогли об'єднатися, общими усиллями пішли. Профсоюз на собрании в суботу решил вийти і сказати ні этому всему. Это воля народа, это голос профсоюза, это голос всех, хто сьогодні стоїть і став учасниками этой акції, большой акції. А они в Києві, в кабінетах, хотят это все разрушить. Я все сказав, мне пора. Ми вийшли сюди за підтримку нинішнього його керівництва, совхоза Вирівський, щоб нам залишили цих хлопців, які за 7 місяців доказали селу, що вони можуть зробити село кращим. Допомогу в школі зробили там теж, садочку допомогу. Надо людям, якісь людей питання, пожалуйста, вони послухають, вислухають, допоможуть. Ну, що сказати, хороші хлопці, ми за це, то і нам других, пожалуйста, не треба. Хочу, щоб залишилося це керівництво, молоді хлопці, які за 7 місяців своєї роботи показали себе з позитивної сторони. Багато чого вже ми бачимо, змін у селі. Видно, що хлопці позитивно настроєні. Давайте машини пропустимо. Я узнав сьогодні о тому, що проходить мирна хода, яку організували профсоюзи підприємства Вірівське, на їхню думку про незаконну зміну керівництва. Ну, я взагалі підтримую мирне зібрання людей завжди, їхні требування, вони мають на це право. Але я можу одне сказати, районна адміністрація, як влада, не має права втручатись в будь-які процеси. Це державне підприємство. Тому всі питання треба вирішувати в законній площині. І все. Другого я тут не бачу. Але кого вибирати, кого дивитися, це можуть люди виразити своє бачення. Ось і все. Головне, щоб воно було мирне, без порушення будь-якого закону і правопорядку. Я підтримую людей, ті, які зараз мирно висловлюють своє бачення по цьому процесу. Президенте, пане, рятуйте Зеленського Володимира Олександровича! Сьогодні відбувається тут мирна акція протесту в зв'язку з тим, що фонд держмайна вирішив провести заміну керівництва, а на працівники сільгоспідприємства не згодні з рішенням фонду держмайна і висказують свою думку. На 26 квітня 2021 року об'явлений фондом держмайна конкурс на керівника державного підприємства «Вирівське». До 23 числа, відповідно чинного законодавства, повинні прийматися заяви бажаючих прийняти участь в конкурсі на займання цієї керівної посади. Навіщо завчасно так це все робити, щоб це будоражити людей, будоражити район, область, державу в цілому, я цього, звісно, як керівник не розумію. Тепер можна вийти.